нашої державної інспекції, тут є корисна інформація, гаряча лінія державної інспекції. Ми даруємо нові книжечки по правилам дорожнього руху, журнал «Зустрічну смугу» і адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Успіхів вам! Ну, звісно, на всіх перехрестях вашої долі лише зеленого кольору. Це символічне вам привітання, а від державної інспекції, правила дорожнього руху, нові редакції. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Тепер двигайся з тобою. Неожиданно, скажімо так. А вас ще хто сьогодні прийдав вже 21? Жінка. А що жінка подарувала? Ну, я взагалі-то, скажімо так, служив на флоті, так у мене основний праздник літом. А зараз зарано виїхали, ще нічого не подарували. Зараз будемо заїжджати в магазин, щось даруватиме, обіцяла. Заради наших чоловіків ми готові стояти і в мороз, і в сніг, і в дощ, і в стужу. В цьому році жінки нас приємно удивили і забезпечили такий заход, вийшли з ініціативи до керівництва. І нам дуже приємно, що саме вони не стоять осторонь, як нашої уваги, так і безпосередньо вуличного шляхового травматизму, який у нас трапляється на наших шляхах, дорогах.